Зі сльозами на очах Аліна розповідає, як пережила з хлопцем ніч 11 вересня. Російська ракета впала на подвір'ї 5-поверхового будинку, де в одній з квартир спали дівчина з хлопцем. Внаслідок вибуху понівечений автомобіль Аліни, який був припаркований поблизу будинку. Була тривога, пройшло менше одної хвилини. Ми були у ліжку і просто балкон, у нас балкон там був. І він повністю був на нас. Ми стояли, почали шукати наші телефони і подзвонили швидкі одразу і газові служби, бо дуже воняло газом, і ми думали, що ми ще й зірвемося. Це машина наша була. Ви теж отримали якісь поранення? Мене ушов п'ятий, а хлопець там перебинтований. А так, дякувати Богу, що ми справді, бо я не знаю. Я взагалі не знаю, як ми вижили просто, я не знаю. 9 людей отримали поранення різного ступеню. 4 з них досі перебувають в лікарні, повідомив міський голова. Серед тих, хто постраждав – Сергій. Уламками чоловіку розрізував плече та голову. Усю ніч він провів в лікарні. Зараз прийшов подивитися на знищений автомобіль та зруйновану квартиру. Повністю деформація кузова всіх, деталі всіх, всього корпусу, всі електроніки. Секунда. Доля секунди прилетіли балконні рами, прилетіла двір і все, как бы, дальше кровь і все. Ви отримали пошкоду? Ну, да, так. А які саме? Ну, розсечення мишці плеча і по голові розсечення, ну, так не страшно. О пів на третю ночі від сигналу повітряної тривоги прокинувся Віталій. Утім, сирену проігнорував, розповідає чоловік. Проігнорував сигнал тривоги і думаю, не прилітає. Все, що я пам'ятаю, це сильний удар, все полетіло, зразу штора отак сюди, просто я її вже і убрав, а зразу сюди упала. І потім зразу обратив увагу, що двері оці не отак стояли, а тут лежали на стулі, і стуло було так перевернути. І трохи мене глушануло, я трохи так сижу, не міг зрозуміти, що случилось поначалу. А потім вже далі цей. Далі я зрозумів, що це прильот, то в ванну забіг. Потім пару минут посидів, почував, що чую, що все нормально, потім вискочив на вулицю, подивитися, що случилося. Внаслідок влучання у двір 5-поверхівки один під'їзд практично знищено пожежею та вибуховою хвилею. Також суттєво пошкоджено приватний будинок. Російські війська обстріляли місто ракетами наземного базування «Онікс» з берегового ракетного комплексу «Бастіон». Про це повідомило оперативне командування «Південь». Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.